вам могло здатися, що за цим святкуванням Дня Святого Миколая ми абсолютно забули про ще одне свято, яке сьогодні святкують в Україні – День Адвокатури. Але це не так, адже в нас зараз в гостях адвокатка Галина Якуба, і з нею ми будемо спілкуватися про багато цікавого і ще більше. Давайте познайомимось з нею ближче для початку. Галина Якуба працює адвокатом з 2007 року. Закінчила Українсько-Російський інститут в Чернігові за спеціальністю юриспруденція. У вільний час займається вихованням доньки, захоплюється бальними танцями. Організаторка футбольного турніру «Юридична співдружність», мета якого – об'єднати представників усіх юридичних професій. Пані Галино, вітаємо вас і у нашій студії, і з сьогоднішніми святами. І ось розкажіть, чи співпадіння це, що Святий Миколай, він був ніби захисником, так, людей? І ви, так, як адвокатка, також захисниця. Ось це так, таке співпадіння, чи так і повинно бути? Всім доброго ранку. Звичайно, багато людей вважають так, що дійсно саме святкування Дня адвокатури 19 грудня співпадає з святом Святого Миколая. Проте насамперед це зовсім не так. Чому? Тому що святкуємо саме 19 грудня? Просто необхідно прослідкувати, як розвивалася адвокатура в період незалежної України. А саме перший закон про адвокатуру, який регулював саме здійснення адвокатської діяльності, був прийнятий Верховною Радою 19 грудня 92-го року. Ось, і вже в подальшому 2002 року на той момент президент України Леонід Кучма прийняв свій указ про те, що оскільки перший закон був введений в дію 19 грудня, що свято День адвокатури ми також будемо святкувати саме 19 грудня. Тобто виходить, так історично склалося, так, просто співпадіння, але доволі цікаве співпадіння. Так. А все ж в візитівці було сказано, що ви закінчили інститут за спеціальністю юриспруденції. Наскільки я розумію, є багато юридичних професій, на кшталт нотаріус, прокурори, є адвокати. Чим ці професії відрізняються один від одної і в чому така ексклюзивність професії адвоката? Насамперед, так, дійсно, ми починали з того, що ми набували статус адвокатів саме спочатку набуття вищої юридичної освіти, а вже потім кожен юрист визначався, ким він хоче бути. Чи то підтримувати державне обвинувачення, і дійсно він ставав прокурором, чи в подальшому вершити правосуддя, і юрист ставав суди, чи нотаріус, так, укладати угоди та їх засвідчувати. Ексклюзивність адвокатури, я вам хочу сказати про те, що адвокатом я хотіла бути ще зі шкільних лав, і тому свідомо вступала до нового юридичного вузу, тому що насамперед тільки адвокат може захищати. Захищати, допомагати, тому що саме я вважаю, що визначальним словом до адвоката це може бути допомога, тому що саме вони йдуть на зустріч людям для того, щоб допомагати. За якими функціями та проханнями до вас найбільше звертаються? Знаєте, таке, ну, мені одразу чомусь впадає на думку, що це розводи якісь, знаєте, там, розлучення людей. Ні? Ну, ось розкажіть, будь ласка, про це. Люди звертаються до адвокатів, як вже сказала, за допомогою. І в чому може полягати ця допомога? Це можуть бути консультації. Наприклад, для того, щоб розлучитися, так, ну, розірвати шлюб, або поділити майно, або по іншим питанням щодо виселення, зокрема, так, людина може спочатку звернутися отримати консультацію, і дуже часто люди звертаються не тільки для того, щоб отримати консультацію з юридичного питання, а питають і ті питання, які виходять за межі юридичної професії, і дійсно звертаються до адвокатів, як і до психологів. Тому що ми даємо пораду для того, щоб людина потім поміркувала і визначилася, дійсно необхідно її розірвати шлюб. Тому що кожен адвокат може, зокрема, в цьому випадку порадити про те, що колись ви виходили замуж за найкращого чоловіка в світі. Так, що ж сталося наразі? Можливо, треба десь щось все ж таки зміцнити вашу сім'ю. А бувають такі звернення, ну, на кшталт топ-3 звернень, які постійно до вас звертаються, і от приходять люди, і ви такі, ах, знову з цією справою треба стикатися. Ну, тобто, як варіант, це, як ви самі сказали, це може бути розлучення, коли люди розводяться. А є ще якісь такі от доволі часті випадки звернень до вас саме за цією проблематикою? Я не можу визначити те питання, які звертаються найчастіше. Так, насамперед, наразі дуже часто звертаються щодо питання розірвання шлюбу, щодо виховання, участі у вихованні дитини. Коли батьки не можуть порозумітися, так, і вже коли розірвання шлюбу сталося, то з ким буде проживати дитина, яка участь у вихованні дитини з боку батька. Ось, такі питання, я вважаю, що вони більш актуальніші наразі.
Ми так трошки напередодні мали можливість з вами поговорити. Артема, в тебе було таке цікаве питання, яке ти хотів задати. Я точно знаю. Хоча перед цим я так розумію, що своїм, знаєте, таким словом, так і порадою ви врятували не одну сім'ю. Я правильно зрозумів, так? Що ви так сказали, що ви в це вірите. Але ось класика жанру, знаєте, там кримінальних фільмів та серіалів, коли адвокати захищають поганців. Так, буває і таке. Ось у вас таке в вашій праці це було, зустрічалося? Ви знаєте, я б відповіла по-інше на ваше запитання. Я не визначаю їх як поганців, так, як ми можемо побачити в фільмах. Ну, насамперед, всі ми люди. Так, і функція захисника яка? Для того, щоб показати, що саме спровокувало людину, для того, щоб вона уступилася та порушила закон. Тому я думаю, що тут не так поганці, а ми виходимо з того, що і в Конституції у нас прописано, що кожна особа має право на захист, на допомогу. Тому все ж таки адвокати захищають людей незалежно від їх людських якостей. Це ось, наприклад, я можу вам показати приклад, коли людина потребує термінової лікарської допомоги. Лікар же не дивиться, хто ця людина, так? Чи це депутат, чи знедолена людина, чи, можливо, людина, яка вчинила якесь кримінальне правопорушення або навіть умисне вбивство. Лікар вважає, дійсно бачить, що людина потребує допомоги, і він їй допомагає. Також і захисник. Але сумніви бувають? Ну, чи треба брати за цю справу і захищати цю людину, чи ні? Не буває. Це, я так не буває, розумієте, якщо б ви брали професію саме адвоката і захисника, то кожен із нас і всі адвокати на Чернігівщині розуміють, що якщо людина потребує допомоги, їй потрібно допомагати. Це, знаєш, така боротьба, я так розумію, от моральна, Артем, мабуть, на це не цікав, але якщо ставитись до цього як просто до захисту і до допомоги, то, в принципі, всі цього варті. Я знаю, що зараз існує такий законопроект у Верховній Раді 9055, який змінює порядок адвокатської діяльності. А що має змінитися, в чому взагалі принцип цього законопроекту і чи підтримує чернігівські адвокати цей законопроект? Так, дійсно, президентом України 6 вересня був внесений законопроект за номером 9055, проєкт закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Адвокати Чернігівщини, зразу буду відповідати на ваше останнє запитання, адвокати Чернігівщини даний законопроєкт не підтримують. І, зокрема, Рада адвокатів Чернігівської області проводились і зустрічі разом з адвокатами, кругли столи проводились. Крім того, проводилось виїзне засідання Ради адвокатів Чернігівської області в місто Батурень. Так, це така столиця нашого гетьманату. Да. Гетьманату для того, щоб ми приймали резолюції, які в подальшому направляли голові Верховної Ради Парубію та фракціям, народним депутатам, для того, щоб висловити свою позицію з приводу даного законопроекту. Ну, по-перше, недоцільність його прийняття, тому що фактично адвокатуру реформували нещодавно. Давайте зокрема, просто тому, зрозуміємо, що... в чому суть, що в цьому законопроекті прописано такого, що змінюється і з чим ви не згодні. Тому що ну, не всі розуміють, що там таке прописано, що має змінити. Ну, що прописано? Наразі діючий законопроект, який наразі є діючим, він регламентує нам незалежність адвокатури. Я вважаю, що кожній людині зрозуміло, що для того, щоб ми її адвокати могли захищати людину, вони мають бути незалежні. Тобто ніхто адвокату не може вказувати, яку лінію захисту, так? Яку лінію захисту треба слідувати. Ось законопроект 9055, він дозволяє втручання держави, зокрема, в адвокатську самоврядність. Тобто, одночасно прописуючи про те, що адвокатура є незалежною та самоврядною, що необхідно для того, щоб належним чином виконувати основні функції та конституційні в тому числі, дозволяється втручання держави. Крім того, незрозуміло, яким чином в подальшому за адвокатами, які наразі є діючими адвокатами, а на території України 45 тисяч, зберігається статус адвокатів. І фактично, крім того, цей законопроект, загалом сказати, він направлений на знищення адвокатського самоврядування та на знищення адвокатської незалежності. Тобто це таке йде втручання і насадження державної якоїсь політики на саме так. Незалежність адвокатів. Так. Крім того, недоцільно. Чому? Тому що діючий закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, він був прийнятий 2012 року. Тобто він доволі новий. Він новий. Тільки реформували адвокатуру, тільки визначили самоврядну, тільки почали працювати органи адвокатського самоврядування. І тут наразі в даному законопроєкті дозволяється втручання держави. Крім того, що адвокати, вони не є
Ми не є бюджетною організацією, так? Від держави ми не отримуємо допомогу. Тобто функціонування органів адвокатського самоврядування відбувається за рахунок виключно адвокатів. Тобто адвокати сплачують щорічні внески, і саме ось адвокатське самоврядування функціонує за рахунок адвокатів. Ви голова Ради адвокатів області Чернігівської, так. І, напевно, спілкуєтеся з відповідними структурами в інших областях. Звичайно. Як області України підтримують загалом цей законопроект? Чи вони так само, як ви, намагаються відстояти свою незалежність? Вся Україна не підтримує даний законопроект. І нещодавно, зокрема, в листопаді місяці відбувалися в місті Києві збори голів рад, коли з'їжджалися керівники органів адвокатського самоврядування. В нас була зустріч і також приймалися спільні резолюції, які направлялися голові Верховної Ради, про те, щоб даний законопроект не приймали. І крім того, є визначальним те, що саме Комітет Верховної Ради з питань запобігання корупції все ж таки прийняв свій висновок про те, що даний законопроект 9055, він є корупційним. І тому наразі, хоча він і визначений, як він невідкладний, він ще не внесений був до Верховної Ради. А можете так точніше, а звідки є така інформація, що вся Україна, всі адвокати нашої країни, вони проти цього закону? Я не сказала, що всі адвокати, звичайно, є і прибічники, так, цього законопроекту. Проте це не означає кількість адвокатів, це, ну, я вважаю, що... Це десь 100 адвокатів, ну те, що я ось бачу під час спілкування. Проте, чому я можу зробити висновок, що майже вся Україна? Тому що, коли збираються і зустрічаються голови адвокатського самоврядування, фактично Рада адвокатів регіону, вона є представницьким органом, і тому ми з певністю можемо представляти адвокатів нашого регіону. І тому ми висловлюємо позицію адвокатів регіону. Наразі, що з цим законопроектом? Тобто, я так розумію, якщо це законопроект, то є варіант, що за нього проголосують, а можуть не проголосувати. Так, він ще не внесений, за нього голосування ще не відбувалося. Добре, Галина, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали. У нас, на жаль, дуже обмежений час наразі. Це була Галина Якуба. Ми говорили про особливості адвокатської діяльності та особливості законопроєктів, які певним чином обмежують чи не обмежують, в принципі, адвокатську діяльність. Ми будемо слідкувати за тим, що відбувається з цим законопроєктом далі.